Всім привіт! І на кінець таки в нас знову рубрика «Пушки-кватрушки». Сьогодні в нас буде на огляді Audi SQ5 другого покоління. Я постараюсь сьогодні поділитись, в принципі, інформацією про Audi Q5 другого покоління. Розкажу конкретно про S-ку, розповім, які відмінності від звичайної Q5. І також, так як в мене було попереднє покоління SQ5, я зможу вам поділитися емоціями, а що змінилось з новим поколінням. І чи варто переплачувати гроші за друге покоління, тому що воно коштує досить таки відчутно дорожче. І так, друге покоління Audi Q5, відповідно і SQ5, з'явилось на ринку з 2017 року. Випускається по нинішній час. Наступне покоління Audi в Q5 кузові планують випускати 2025 року. В 2020 році був рестайлінг. В нас автомобіль якраз таки 2020 року, але він ще дорестайловий. Тобто, якщо ви бачите автомобіль 2020 року, він може бути як дорест, так і рест. В нашому варіанті дорест, і він, бачите, більш такий з гострими лініями, гострими кутами. Якщо взяти рестайл, то у нього вже більш зализаний бампер і задня частина також більш зализана. Audi Q5 другого покоління могла бути в S-Line, без S-Line, в варіації SQ. І також у 2020 році, коли пішов рестайлінг, з'явилися спортсбеки. Яка відмінність? В них трішечки ззаду зализана задня частина. Також для китайського ринку Audi Q5 випускалось в більш довгому кузові, лонг. Якщо ви приганяєте автомобіль з Америки, будете його там ремонтувати, їздити, то приганяючи попередню Audi Q5 в кузові 8R, ви могли хвастатись, що у вас вже вона зроблена в Германії, просто її в Америку завезли, бахнули, щоб вам тепер дешевше продати. Тут ні, ці автомобілі вже збираються, випускаються в Мексиці. Чи це погано, чи це добре? Ну, як на мене, не сильно суттєво це впливає на якість, але такий момент є. Давайте присядемо, подивимось на передню частину. В нас вона виглядає досить таки агресивно, тому що, знову ж таки, в нас S-кушечка. Чим відрізняється візуально по бамперу S-ку від того ж звичайного S-Line? Дивіться, перше, що ви маєте звернути увагу, це ось така тут накладочка. В S-Line оця губа, вона йде просто суцільна пластикова. В S-ку оце окремий молдинг. Він може бути або ось такий алюмінієвий, або чорний. Інколи автомобілі могли бути в варіації типу як блек-пакет, от по аналогії якось на ця решітка, або могли бути без блек-пакета. Це коли вся машина, і решітка, і ось ці молдинги, і зеркала, вони в такому тертому алюмінії. Конкретно в нашому екземплярі бачимо, що решітка в нас в блек-пакеті, але оцей молдинг, він ось такий от в алюмінії. Наскільки я знаходив інформацію з американських відосиків, де вони продають ці машини і хваляться, розповідають про функції, то ось ці чорні решітки, вони йшли лише в певних роках. Тобто, якщо ви купите автомобіль 2017 року, то ця решітка, скоріш за все, у вас буде ще в такому алюмінієвому алюмінієвому виконанні. Ось ці решіточки, вони бувають ось такі, як для S-Line, так і для S-ку, вони абсолютно однакові. Але вони можуть бути тут з дестроніком. Якщо у вас в автівці є функціонал дестроніка, тобто адаптивний круїз-контроль, то ось тут у вас радари з одного боку і з другого боку. В не S-Line, в не S-кушці оці решітки абсолютно інші. Також, якщо у вас буде стояти задача зібрати бампер, то зверніть увагу, S-ку і S-Line, окрім цієї сабельки, вони відрізняються ще оцією решіточкою. Вона, як і в попередньому поколінні, візуально все ніби таке ж саме, але оця решітка, вона трішки під іншим номером і вона має другу форму. Далі, що відрізняє саме S-ку від звичайної Q5 або S-Line? Ну, зрозуміло, це шильдик. І також, так як в нас автомобіль все-таки з 3-літровим бензиновим двигуном, він потребує більше охолодження, і в нас тут є 3 радіатори для охолоджуючої рідини. Основний, з цього боку за решіточкою і з цього боку. З цього боку за решіткою лише в S-ку бувають ці радіатори. І відповідно, якщо ви таку решіточку будете ставити, то вони можуть бути з заглушкою та без заглушки. Якщо, наприклад, я купував цей бампер, у мене була оця решітка з заглушкою, я її знімав спеціально, щоб сюди надходило повітря, і цей радіатор, який за нею схований, також охолоджувався. Мені дуже подобалось попереднє покоління Audi Q5. От мені, як для їзди, дуже було класно. Але був один такий мінус.
ну, з яким мені було складновато на ній взагалі їздити. Це оптика. Зрозуміло, хтось зараз скаже, ну там вже можна поставити нові лінзи, LED-лінзи, але це все потребує якихось додаткових заморочок, додаткових якихось там колхозів, не колхозів. В новому поколінні, слава Богу, ну це і логічно, все-таки з 17-го року машинка пішла, тут вже є LED-оптика. Є на Audi Q5 80A або FY, тобто друге покоління, є декілька варіантів оптики. Перший варіант – це звичайна ксенонова оптика. Другий варіант, ось така як в нас, це LED-оптика. І третій варіант – це вже матрична оптика. Дивився різницю, шукав LED і матричну, як вони візуально виглядають. Я не знайшов якоїсь суттєвої різниці, як візуально їх відрізнити. Конкретно в нашій комплектації тут є датчик дощу і також ось така от камера, яка слідкує за дорожньою обстановкою, за дорожніми знаками. Давайте перейдемо на бічну частину. В нас SQ, відповідно, в нас зеркала сріблястого кольору. Це мене дуже потішає, деякі люди їх хочуть перетягнути в чорний колір, деякі беруть спеціально блек-пакети собі роблять. Але спокон віків, увага, у аудюшках есочки, на фольксвагенах олтреки, вони прикрашені такими сріблястими зеркалами. Це трішечки вас виділяє з потоку, і той, хто розуміється на цих тачках, думає, ага, то не простенька машина. Пішли далі. По боковій лінії хочеться сказати, що от тут іде через всю машину отака от рублена лінія. Мені особисто вона дуже подобається, тому що вона більш сучасна. Якщо порівнювати з попереднім поколінням, машинка візуально мені подобалась, але мені здається, що вона мені подобалась просто тому, що я дід. І коли ці машини були нові, я ще був малим пацаном, і тому вони мені досі подобаються. Я думаю, що це якийсь верх інженерії і дизайну. Рублені лінії цього автомобіля додають їй візуально якоїсь, не знаю, динаміки, якісь вони такі більш сучасні і симпатичні. Якщо ви купили звичайну автівку без S-Line і вам захотілося її переобути в S-Line або в S-Q, треба мати на увазі, що по всьому автомобілю, от починаючи з передньої губи, далі от по арочкам і ось по дверям, йдуть пластикові накладки. І вони логічно, що відрізняються S-Line S-Q від звичайної Q5. Тому, якщо ви захочете, скажете, я візьму бампера від S-Line і в мене тачка стане в S-Line, так у вас не вийде. Тому що вам доведеться брати ось ці накладки і відповідно на кожну дверку ось ці накладки. Ну, логічно, задню арку і задній бампер. Одне з першого, що мене здивувало, коли я почав користуватись Q5 другого покоління, це ручки. Дивіться, як вони відчиняються. Нічого незвичайного, але якщо ви попередньо все життя їздили на ручках, які отак от відкриваються до себе, то вам буде трішки незвично, що ручка відчиняється вверх. Ну, дрібничка, але є такий момент. Задня частина, як на мене, виглядає досить таки апетитненько. І тут теж є елементи, які відрізняють саме S-Q від звичайної аудюшки, від того ж самого S-Line. Що це за ізюминка? Ну, логічно, що шильдик, по ньому видно. І якщо ми спустимось сюди, то ось ця от накладочка, вона теж відрізняється. В S-Line вона так само є. Але ось тут ось ця от форма, вона відрізняється. Вони, по ідеї, взаємозаміняємі, але якщо вам потрібно S-Q, то треба звертати увагу саме на цю штуку і брати S-Q-шну накладку, а не звичайну S-Line-овську. Попереднє покоління SQ5, воно візуально показувало, що там щось потужненьке під капотом стоїть за рахунок вихлопу. Там стоїть чотирьохствольний вихлоп з заслонками, коли ти натискаєш на гашетку, вона робить ра-та-та і все як ви любите. Тут, типу заглушки. Я не скажу, що це прям візуально типу як вихлоп, бо тут вони ніби і не приховували, не робили візуально, що це прямо все. Це от заглушки вихлопу, тобто просто візуально такий гарний елемент, але він наче й нагадує вихлоп. І якось ти дивишся і думаєш, це типа фальш, не фальш, що таке? Вихлоп, ось тут одна труба прихована, і ось тут друга труба прихована. Так само, як і в попереднього покоління Audi SQ5, тут є заслонка на вихлопі, і машинка регулює вихлоп. Ви можете налаштувати, щоб він був гучний, ви можете налаштувати, щоб він був тихенький. І мені це дуже подобається. Чому? Тому що ти береш цю машину, ти кожен день не ганяєш, але коли ти їдеш, що це чуєш, це тебе трошечки так тішить. Плюс, зараз на сучасних автівках зазвичай видушують просто з 2 літрів купу кінських сил, додають через динаміки підзвучку, щоб вам було враження, наче вона робить ра-та-та і буль-буль-буль, але по факту вона не гуде так, як мала б густи. Цей автомобіль, він от прям по-справжньому, ти гашетку дав і воно прям кричить над всю околицю. Ще мене тішить по задній частині, це, звичайно ж, фонарі. Вони мені особисто дуже подобаються. І якщо придивитись детальніше по ним, то вони не просто пласкі, вони мають певні такі от форми. Також мені подобається от оця частина, як оформлена. Дивіться, який от гарненький полірочок. І ось тут такі от накладочки. Вони додають якогось такого стрімкого вигляду. Якщо подивитись всякі ці аліекспресні тюняшки на ті ж самі гольфи і тому подібне, то стандартний набір такого гольфовода – це причепити сюди полірочок і от такі накладочки. Тут
форма хетчбеку, і вже ці елементики є. Ще хочу поділитися одним моментом. Я звернув увагу, що коли я їду на цій машині, то мене весь час хтось десь хоче підперти, поблимати, якось мене посунуть. Я не знаю, з чим це зв'язано. Я спочатку думав, може це магія СК. Типу, бачать есочку і хочуть трішечки, знаєш, а ну зараз ми поганяємося. Але попереднє покоління, попередню СК ніхто не штурхав, ніхто ніяк не блимкав і нічого такого не було. Я думав, може я якось повільно тянусь по дорозі, мішаю всім. Та ні, наче звичайно їду. І потім я почав собі теорію будувати. Так як тут немає значка, можливо, її путають з якимись китайчиками. Тому що зараз, от коли я дивлюсь на дороги, дуже багато китайських автомобілів, в яких теж така досить симпатична, об'єктивно симпатична в них оптика, вона гарно виглядає, в них такі самі рублені лінії. І цю машину, може, просто в потоці путають. І думають, що там 1,5 літра турбо і хочуть, типу, її трошечки піднажати, підбібікати. Не знаю, пацани, не робіть так. Давайте трішечки підемо, подивимось технічку. Поки йдемо до капоту. Ця автівочка в нас повнопривідна, ніби як пише інтернет, що бували передньопривідні. Але чесно, я не вірю. Це, напевно, якась помилка, тому що попередніх Audi Q5 не було передньопривідних. І тут якось мене беруть сумніви. Але інтернет так пише. Щодо повного приводу, з певного року автомобілі Audi вже всі оснащені не торсоном, а системою Quattro Ultra. Це вже муфта. Хтось каже погано, хтось каже добре, ну але так воно є. Конкретно, якщо взяти SQ, то SQ в нас все-таки йде на торсоні. І це, як на мене, досить таки прикольно. Чим відрізняється торсон від муфти? Ну, торсон – це прямо шестереночками металом, повний привід, завжди у вас підключений, його не можна ніяк відключити, це надійно. Але наявність муфти ніби як нам дає якийсь велю в плані розходу, тобто менші витрати палива в автомобіля. Мене тішить, що тут є дійсно справжній торсон, і добре, що він є. Причому, якщо заглянути на диференціал, ми колись з хлопцями сперечались, тому що візуально хлопці кажуть, що от саме от візуально оця от коробочка, де він запакований, вона як у Quattro Ultra. І лише коли ти починаєш ходити, дивитись там через шнурочок, дивитись, які там стоять агрегати, то там видно, що ніякої муфти нема. Тут звичайний торсон. Сила торсона. Скажу, торсон то торсон, і завжди, типа, Quattro, це ж типа повний привід, найкращий в світі. Але я вам скажу так, ми випадково зловили діагональку, і вона її реально ловить. Так, коли ти натискаєш газ, то колеса блокуються, які вивішені, вона все-таки їде. Але я якось розраховував, що вона не буде взагалі її ловити, якщо чесно. Я думав, що якось, діагональ, тут справжній торсон, типа всі діла. Ну, ми її зловили, і причому зловили геть на пустому місці. Так, підкапоточка. В нашій варіації SQ5 тут стоїть 3-літровий бензиновий TFSI. Які двигуни були на цих автівках? На Q5 були бензинові та дизельні двигуни. Бензинові були 2-літрові лише, були різні по потужності, тому що свіжі вже Audi, якщо ви звернули увагу, в них там от ззаді мотор, там, наприклад, 2 літра, але вони можуть бути 40-ки, 45-ті, 50-ки, 55-ті. От я в них детально не розбираюсь, але що я можу сказати? Чим більша циферка, тим більше у вас потужності. При тому, що там літраж двигуна один і той самий. Тобто вони були 2-літрові і лише SQ бензинові були 3-літрові. Дизельні були 2-літрові, 3-літрові і також дизельні бували SQ-шки. Тобто SQ-шка могла бути 3-літровий бензин і 3-літровий дизель. В нашому випадку 3-літровий бензин. Також були ще гібриди, де 2 літра бензин плюс гібридна установка. Давайте трішечки слів про двигун. Попередні покоління Audi SQ5 так само могли бути дизельними і бензиновими, але давайте зараз лише про бензин, тому що я можу об'єктивно порівняти відчуття бензин проти бензину. Двигун був 3 літра на компресорі. Він був дуже прикольний чим? Тим, що він вже був другого покоління, він не так боявся цих задирів і всього іншого, про що могли там писати і лякати всіх. Але основна фішка, що в ньому був компресор і він тягнув прям з самих низів. Там було 354 кінських сили і та автівочка їхала до сотні за 5,4 секунди. Ми перевіряли, вона абсолютно легенько показувала ці результати. Раз, все, 5,4. Було дуже класно, що той двигун, він з самих низів просто виривав в тебе машину з рук, ти прям боровся за руль тримав. Тут ті самі 3 літра, компресор прибрали, поставили турбонагнітач, звичайно турбіну, і поведінка машини, її агресія пропала. Зробили тих самих 354 кінських сили, розгін паспортний так само 5-4 секунди до 100, але оця агресія, оця харизма, коли ти натискаєш, тебе вириває прям кермо,
вона десь ділася. Ну, тут можна сказати, з одного боку, це погано, тому що я ж беру еску, щоб прям агресія, щоб прям вона така ратата робила. А з другого боку, ну, цей автомобіль став більш цивільний. Ну, до чого я веду? Наприклад, попереднє покоління СК, якщо мені там потрібно було жінці, дружині сказати, на, ключі кудись поїдь, то їй подобалось, що вона така ніби спортивна, але вона просто з кріпатурою на руках така приходила додому, тому що, ну, з машиною треба було боротися, якщо ти десь там хочеш тапнути, трошечки шашкануть. Тут такого нема. Тут, якщо ти їдеш, тошниш на машині, вона себе веде, ну, не як 354 кінських сили під капотом. Вона себе веде, як звичайна автівочка, плавненько тупить, реагує на педаль плавно, досить таки вальяжно. Але коли тобі потрібно включитись, якщо ти включаєш через Drive Select Dynamic режим, або просто нормально пару раз тапнув на тапку, вона прокидається. Але, знову ж таки, прокидається, ну, не так агресивно, як попереднє покоління. Вони от і так нажають, і ти улетів просто. По коробкам передач. Інтернет пише, що на цих машинах могли бути механічні шестиступеневі коробки. Я таких не бачу в природі, але так написано. Не знаю, може це і правда. Але зазвичай ви тут зустрінете семиступеневий S-Tronic, і лише на S-ках ви зустрінете старий, добрий восьмиступеневий ZF. Я дуже з радістю кажу, бачите, Торстен, ZF, справжні 3 літра, справжній вихлоп, який прям відкриває заслонки, робить ра-та-та. Це все дуже круто, це все дуже прикольно. Але тут постає одне питання. Попереднє покоління, в ньому було все рівно таке ж саме. З одного боку, це ті фішечки, за які мені дуже подобалось попереднє покоління, тобто трушність, така справжність, там об'єм двигуна і тому подібне. А з іншого боку, ну, хотілося б з другим поколінням автівочки, ну, якихось допрацювань. Ну, хоча б от 354 кінських сили було, 354 кінських сили залишилось. Ну, пацани, могли б трішечки докинути туди, не знаю, там 20 сил докинули, вже якось трошечки легше стало всім. Ну що ж, поїхали, подивимось салон. Двері. Значить, в нашій варіації тут присутня алькантара. Тут оця ручка, вона ніби під шкіру, але я дивлюсь, це штучна шкіра. Ну, на то воно і непогано, тому що штучна шкіра, по ідеї, має бути більш зносостійка. Тут в нас йде декор, він йде, в принципі, по всьому салону. Декор такий, ніби це карбончик. І я от так от проглядаю туди, в мене є враження, що це, ну, це не просто плівка, це не малюнок, а там дійсно такі прям структура, це дійсно наче карбончик. На аудюшці є різні варіації амбієнту. Буває максимальний амбієнт з кольоровою підсвіткою або трішечки простіший. В нашій варіації трішечки простіший. Якщо ми вімкнемо габарити, то ось отут от у нас іде підсвітка, оця от зона легенько підсвічується, в ручці підсвітка. Також наші Bang & Olufsen динамічки отут підсвічуються. В принципі, по двері все. Далі йде підсвітка по салону. З фішок S-ки в нас на порогах ось такі от накладочки. І якщо ввечері вмикаєш габарити, то оця от штука вся так само світиться. Виглядає досить таки прикольно. В нашій варіації сидіння з електрорегулюванням. Знову ж таки, накладки на педалі, тому що в нас S-очка. Але думаю, що можливо, як доп-опція могла бути така штука і не на S-очках. Давайте подивимось на сидіння і на кермо. S-ка відрізняється від інших автівочок, як на мене, досить таки суттєво. Перше, що ми бачимо, що це S-очка, це сидіння. На всіх сидіннях ми бачимо шильдик S-очка. Саме сидіння може бути або з алькантарою, або в нашому випадку такими ромбіками прошито. Дуже зручне, з боковою підтримкою. Те, що це S-очка, свідчить. Шильдик бачимо на кермі. Шильдик отут біля селектору перемикання передач. В нас не повний амбієнт, відповідно тут нічого не підсвічується, але підсвіточка амбієнта тут є. Підсвіточка амбієнта ще є ось тут, оцей центральний тунельчик, отам ніби така невеличка ніжка, і з неї світиться таке moonlight, типу таке біленьке світло. Дуже прикольно. На кермі, як зазвичай, управління всім функціоналом ви можете керувати і приборною панелью, і мультимедіа системою. Також в нашій варіації є отакі от пелюстки для перемикання передач в ходу. Чесно, та ніколи я не клацав цими пелюстками. Ніби всі хочуть їх, ніби приспортивлена така фішка, напевно, прикольно. От чесно, ніколи ними не користуюся, тому що, в принципі, ця коробка, вона досить таки класно відгукується. Якщо тобі потрібно десь тапнути, вона тобі перекидає нормально передачки, і тобі оцим, ну, не потрібно робити. Хочеться звернути увагу на цей центральний тунель. З класного. Дивіться, тут є кишенька.
Сюди поміщається телефон, і це дуже класно. Але десь тут є підвох, тому що не кожен телефон сюди поміститься. Якщо взяти будь-який Android, а вони зараз всі не маленькі, він сюди не поміщається. Якщо взяти iPhone не маленький, не звичайну прошку або звичайний, то він сюди не поміститься. Pro Max вас вже буде стирчати і буде от така от сама штука. Дивіться, отут в мене лежить щось. Це окуляри. Ця от ніша підсвічується амбієнтом, ввечері дуже прикольно виглядає, але я ніколи цим не насолоджуюсь. Чому? Тому що в мене тут лежать окуляри. Чому вони тут? Ну, тому що просто банально тут немає під окуляри якогось місця. Я, якщо чесно, здивований. Зазвичай, увага, отут от клац, випадає такий очечник, туди кладеш окуляри і все класно. В старих вагах, отут в ручках може бути також футлярчик для ваших окулярів. Тут його немає, ніде. Не знаю, можливо в якихось комплектаціях, десь якось вони щось зробили, можливо в ручки ці саме впихнули. Але от конкретно от в моїй машині немає футлярчика, і це така собі штука. Далі, тут у нас є безпровідна зарядочка, працює гарно, вона отак от може сюди заїжджати, і відповідно в нас тут є підстаканнички. Підстаканнички на цих автомобілях бували звичайні, як в нашій варіації, або інколи можна зустріти з охолодженням та підігрівом. В принципі, як і на попередньому поколінні Q5 Audi. Тут можна складати всякий свій крам, і також тут є USB і AUX. USB також є ось на цій центральній частині. І дивіться, у мене є такий оригінальний супершнурочок для зарядочки з лайтнінгом. І його прямо, це оригінальний аудюшний шнурок. І я вам хочу показати, як класно вони розрахували. Якраз цей шнурок от розрахований, щоб телефон у вас лягав в цю нішу. Ось типу ось так, напевно, воно розраховано. Отак, чик. Він ідеально сюди лягає, прям дотягується, все класно. Але, якщо у вас є безпровідна зарядка, то це така штука. Хіба що, якщо у вас два телефона одночасно треба зарядити. Саме класне, що тут є, як на мене, це клімат. Подивіться, як він прикольно виглядає. Я просто, дивіться, вмикаю запалення. Отут от температурка, тут от крутілочки, ці штучки ось ще й натискаються. І саме цікаве, дивіться, бачите кнопки? І якщо по них отак от проводиш, вона тобі робить підказочку. Тобто вона не натискається, я от просто підвожу, вона каже, що ти вибрав цю штуку, і я отак от натискаю і клацаю. Дуже мені ця фішечка подобається. В нас доріст, відповідно, в нас тут є така тач-панель. Якщо у вас буде рестайлінговий автомобіль, то цієї тач-панелі не буде, тут буде попільничка, якщо я не помиляюсь, а весь тач, він уже здійснюється з екраном. Тобто екранчик більший по діагоналі, і на ньому можна клацати пальчиком своїм щось вибирати. Підлокітничок можна регулювати по висоті, виїжджає, заїжджає, в принципі, стандартна вагівська історія. Хочеться звернути увагу ще на плафон. Мені дуже подобається цей плафон. Знаєте чому? Ну, окрім того, що він прикольненько виглядає гарно, оці от плафончики, вони вмикаються дотиком. Вони такі, сенсорні. Це дуже прикольно. І причому і передні, і задні. Не потрібно його туди протискати. Дрібничка, але я перший раз, коли так тиснув випадково, то я був дуже здивований. Тут у нас управління, в принципі, світлом, панорамою, шторкою панорами. Також тут розташовані два мікрофончики. Йдемо, подивимось до заднього ряду. Двері. Двері в нас не обділені якимось комфортом. Тут так само присутня алькантара, так само тут підсвітка є амбієнт. В принципі, єдине, що тут уже прибрали, трішечки зекономили, отут от на динаміку немає підсвітки, попереду, нагадую, є. І, наприклад, що мене трішечки бісить, це оця от кнопка з заднього ряду, як і в попередньому поколінні, машину можна лише закрити. Відкрити немає, тобто ось кнопка лише на одну позицію. Чому так зробили? Невідомо. Тим більше, що якщо хтось скаже, що це, щоб дитина не відкрила двері, на водійській дверці є управління дитячими замками. Якщо так сісти, то, наприклад, там з моїм ростом до 1,80 м місця вистачає. Не скажу, що його багато, я міряю це яким методом. Якщо дитина сидить і ногами ось сюди от дотягується за водієм, то трошечки б додати місця було б непогано. Просто там на контрасті з Passat'ом, розумію, що непорівняні автомобілі і Passat набагато довший, але дитина сюди не може дотягнутись, він мене не штурхає, коли я за кермом, не брудне нічого, і я дуже щасливий. Тут дитина хоче, грається і оце бахкає. Але хочу сказати, що тут, напевно, розраховували, що дітки можуть таке робити, і оця от частина сидіння пластикова вся. Оці от сітки для цибулі.
Центральний тонельчик. Тут в нашій варіації присутні повністю підігрів сидіння не лише на передніх сидіннях, а й на задніх. Тому у нас такі от позиційні кнопочки по сидінням. І в нас трьохзонний клімат, тому в нас є плюсик-мінусик, яким ми можемо регулювати температуру на задньому ряду сидінь. Також є дві USB-шки і звичайний такий от 12-вольтовий штекер, ну, як автомобільний, типу як прикурювач розетка. Йдемо в багажник. В нас є функціонал, який дозволяє відкривати, зачиняти кришечку багажника просто ногою. І ось такий у нас гармидер. По розміру він досить таки адекватний. Давайте я сяду і буде на контрасті видно, ой, який він. Ну, місця, як на мене, вдосталь. Причому, що, як і в попередній Q5, задній ряд сидінь, він може рухатись вперед-назад, спинки нахилятись. Тому, якщо вам трішечки не вистачає місця, окрім того, щоб повністю скласти сидіння і задні тоді пасажири не зможуть їхати взагалі з вами, ви можете оці от сидіння трішки пересунути вперед, і у вас багажничок стане більшим. З приколів цієї кришки, вона регулюється по висоті. Тобто ви можете собі, наприклад, її вище зробити, потримати кнопку. Вона пікнула і все. І тепер вона буде закриватись, відкриватись на таку висоту. Можете зробити нижче, наприклад, ось так. Потримати. Вона пікнула, і тепер вона буде на таку висоту підніматись або опускатись. Це досить таки цікаво, прикольно, тому що різний ріст людей, наприклад, мені далеко тягнутись незручно, а хтось високий, і він буде битись головою, якщо кришечка не повністю відкрита. Всередині, як зазвичай, Audi. Тут все гарненько обшито у нас, всі елементи там металевих взагалі не видно, все приховано. Тут може бути ще така шторка, в нас її немає. Звідси можна скласти заднє сидіння. Тут у нас LED-підсвіточка простору багажника. Такі от гумова штука, щоб щось сюди поставити, але, якщо чесно, мені щось шкода сюди якісь пляшечки щось запихати, щоб цю гумову штуку не розтягувати. Ну і тут, звичайно, у нас такий от ніша, де розташований сабвуфер і запасне колесо. Закривається вона так само з ноги. І так, спробую поділитись враженнями, як автомобіль відчувається в ходу. Як я вже попередньо казав, є досить такі контрастні відчуття в порівнянні з попереднім поколінням SQ. Ця автівочка, вона відчувається більш прирученою і більш спокійною. Але при цьому, якщо вам потрібно десь якусь шпаринку пролізти, то в принципі потужність тут є. Тобто тут не якісь, знаєте, там, як заявляють в деяких машинах, там мільярд коней, але то якісь, ну такі, не коні, а понячки, маленькі понячки. Тут справжні нормальні коні, які її дійсно тягнуть. Ну, машина їде адекватно і непогано. Але якщо ти хочеш проїхатись в якомусь економному, вальяжному, спокійному режимі, то автівочка повністю це тобі дозволяє. І мені здається, що навіть вона більш може їхати вальяжно, ніж ті ж самі 2-літрові. Тому що великий двигун, він на низеньких обертах собі тягне, ти собі плавненько натиснув газ, і вона буль-буль-буль-буль, там буквально з 1000 обертів, вона спокійнесенько тягне, прискорюється, все класно. Хочеться зробити ремарочку. Люди, які вибирають Q5 другого покоління, тобто в такому кузові, стикаються з вибором. Що робити? 2 літра, класний двигун, третє покоління, потужний, надійний, чи 3 літра. Теж непоганий двигун, але 3 літра, чи потрібні мені ті 3 літра, розхід, витрати пального і тому подібне. Скажу так, як на мене, якщо ти покатався на S-очці, нормально так відчув її, проїхався не просто в когось, а саме вона в тебе була у власності, то потім на звичайну автівочку тобі не захочеться. По витратам пального можу сказати наступне. Як на мене, то ця автівка буде їсти приблизно так само, як і 2-літрова автівка. От банально, зараз я можу просто вам показати. У мене розхід на приборочці, довготривалий розхід. Це воно рахувало за майже 5000 кілометрів, 150 годин наїзду, 13,2. 13,2 літра для 3-літрового автомобіля такої потужності, ну, я вважаю, це гарний показник. Я от для себе так просто, мені цікаво, роблю такі експерименти. На кожній автівочці, яка в мене у власності,
Я, коли десь виїжджаю за місто, десь там, не знаю, їдемо там на дачу чи ще кудись, я намагаюсь спробувати поставити рекорд по мінімальному розходу, який вона може показати. Тобто це лише траса, там 80 км на годину, не натискаючи на тапку. Але до чого я веду? Мінімально, що мені вдалося показати на цій СК, це 7,7 літрів на 100 км. Для 3-літрового двигуна, мені здається, це непогано. Так, звісно, це такі відносно стерильні умови. Якщо нормально тапнути пару раз на гашетку, то розхід піде вгору. Але для порівняння, попереднє покоління СК в мене показало 8,2. Тобто пів літра різниці є. І я так само там 70-80 км, не натискаючи на тапочку, легесенько їхав. Тобто умови такі ж самі. Що я хочу сказати? Якщо у вас є можливість брати 3-літрову машину саме в цьому поколінні, беріть, повірте, не пожалкуєте. По розходу палива, можливо, 2-літрова буде їсти трішечки менше. Наприклад, в мене є, з того, що я можу об'єктивно сказати по собі, а не просто десь там почитати в інтернеті і вам пересказати, у мене є досвід їзди на 2-літровій автівці попереднього покоління. Так, там трішки інший двигун, але плюс-мінус, вага 2 літра. Що я хочу сказати? По місту в середньому там машинка буде їсти десь до 15-15 літрів. За містом 10-11. Ця конкретна машина так само їсть. Я за містом, коли їжджу, в мене десь 10 до 11, це при цьому не тошний, це адекватно, нормально їхати. В місті до 15 літрів. Тобто в місті, коли взагалі пробок немає, то там 13 літрів. Коли трішечки десь постояти, там 13 і з хвостиком, 14 літрів, отак. Які фішечки, в принципі, по комплектаціям, по салонам, по всяким варіаціям могли бути в даній автівці? Перше, що мені дуже цікаво, щоб я обов'язково спробував би поставити, якби десь знайшов, бічне скло. Вони бувають звичайні і склопакети. Звісно, якщо вам попадеться склопакет, або ви десь знайдете на розборочці за адекватний ціничок, поставити склопакет буде класно. На великих автівках, в яких великі дзеркала і створюють аеродинамічний шум, отам якраз за віконечком, як на мене, подвійний склопакет, це буде дуже класно. Далі, приборна панель. Приборна панель, як в нашому варіанті, може бути екранчиком, можуть бути стрілочки. В нашій комплектації встановлена музика Bang & Olufsen. В цих машинках буває два варіанти: стандартна музика і Bang & Olufsen. Звісно, Bang & Olufsen звучить круто, багато динаміків, сабвуфер. Я навіть не знаю, якщо чесно, скільки цих динаміків, їх повно тут розпихано. Але в мене, якщо чесно, таке враження, що це не той Bang & Olufsen, за який би хотілося аж тремтіти. В нашій комплектації є різні помічники. В дзеркалах відображені блінкери, які показують, що є машина в сліпій зоні. Як я показував, в дзеркалі тут є камера, яка слідкує за знаками, моніторить їх і показує сюди на приборну панель. Також у нас є помічник, який при вмиканні задньої передачі моніторить, в принципі, чи ніякі там машини не виїжджають, і гальмує, якщо потрібно. Така штука, якщо чесно, класна, корисна, але до неї треба звикнути, тому що в мене вже скільки випадків, що я бачу, абсолютно моніторю всю обстановку, машин нема, але там, не знаю, хтось проходить, десь хтось стоїть, і вона зарані починає бити на гальма, причому так б'є, що якщо ти не готовий до цього, то ти трішечки лякаєшся. Але функція є, і в принципі, в рамках того, що десь вона може тебе спасти від якоїсь ДТПшки, тому що коли задом виїжджаєш, інколи можна помітити якісь там пролітаючі автівки, бо їх банально не видно. І це може допомогти. Я один раз навіть, я тобі не розказувала, коли я поїхала на Нову пошту, от сюди на першу, так? І я виїжджала задом, а ззаду в мене ще машина виїжджала. Ну я бачила, що вона виїжджала, і я помалесенько теж виїжджала. І воно отак затормозило і так. І я прям злякалася. Я думала, що я десь, я розумію, що в мене відстань нормальна, що я не могла ніде зашуркнутися. Ну я прям вийшла, подивилася, чи я ніде не зашуркнула його. А потім я поняла, що це була ця штука. Саме прикольне, що вам буде подобатись в цій автівочці, це її звук. Як я вже казав, я просто можу безліч разів про це говорити, тому що мене це прям будоражить і пробирає. Це її вихлоп. Тут є заслонка на вихлопі, і автомобіль сам автоматично регулює гучність вихлопу в залежності від обставин. Тобто, якщо холодна автівка, він там відкриває одну трубу вихлопну,
коли ти там робиш прогазовку, вона відкриває 2 вихлопні труби. Тут на моніторчику ми можемо налаштувати окремо звук вихлопу, гучний або тихенький. Скажу так, я завжди їжджу на гучному вихлопі. Тобто це не якийсь там ратата, як оці мамкині гонщики з прямотоками. Ні, він абсолютно благородний, він не чересчур гучний, але ви його чуєте і це дуже класно. Я не знаю, чи передасть просто камера і мікрофон звук, але ти їдеш і оце буль-буль-буль-буль-буль. Це дуже круто. Ми от можемо навіть стати, я не знаю, буде чутно чи ні. От просто ти стоїш і ти хочеш навести якусь трошечки моторож. Я надіюсь, це було чутно. А може не було чутно. Ну, коротше, якщо ви десь в тунельчику стоїте, то це прям must have, знаєте, стать і брум, зробить так. До речі, хочу сказати, що попереднє покоління S5 Audi абсолютно так само вихлоп налаштовувався, але коли я якось став такий в тунельчику, думаю, а ну зараз я заречу, вкинув нейтралочку, натиснув гашеточку, і автомобіль, він розуміє, що я просто так хочу понатискати на газ, просто щоб вихлоп послухати. І він один раз мені дозволив це зробити, тільки я ще раз гиркнув, вона зразу притушила, щоб я не заважав людям і не порушував, напевно, якісь норми по звуку. На другому поколінні я такої штуки не помічав. Так що, якщо вам хочеться, робіть ратата, речіть своїм вихлопом. І це дуже прикольно. Із класного, коли ви розганяєтесь, якщо ви динамічно розганяєтесь, при перемиканні передачі вона прохрякує. Ну, це не про стріли, але такий оцей звук, типу, він присутній. І знаєте, як це класно? Я не знаю, я тішусь просто як дитина. Мені від цієї автівки інколи, мені достатньо навіть не потужності, а того, як вона просто звучить, коли ти їдеш. Це дуже круто. Також хочеться додати, що це S-ка, і відповідно тут підвізка більш жорстка, гальма більш краще, ніж звичайної Q5. І це плюс, як на мене. Якщо там хтось скаже, ой, вона зажорстка. Та не зажорстка вона. Звісно, в кожного свій попомір, він окремо міряє жорсткість підвізки, але я вам скажу так. Автомобіль досить таки комфортний. Давайте підводити якісь підсумки. В принципі, Audi Q5. Якщо у вас було в попередньому володінні Q5, то ця автівка вам дуже сподобається. Друге покоління, воно таке ж саме зрозуміле по розмірам, по габаритам, по тому, як автівка відчувається за кермом. За цими параметрами це та сама Q5, до якої ви звикли і яка вам подобалась. Але при цьому вона набагато більш сучасна по начинці, по мультимедії, по тому банально, що у вас є вже USB-шка, по тому, що у вас є оптика адекватна. Тут уже машинка виросла і вона відповідає сучасним стандартам. Тут клас. Якщо говорити конкретно про S-очку. S-очка, як на мене, це взагалі ідеальний вибір. Чому? Цікавий зовнішній вигляд, завжди у вас є запас потужності під капотом, і при цьому вона не буде з вас вижирати якихось більших грошей, ніж звичайна 2-літрова автівка. По надійності. Що 2-літрові бензинки, що 3-літрові бензинки, вони з сучасними двигунами, і там третє покоління двигуна, в якого немає якихось дитячих там проблем, якихось там вигаданих задирів і тому подібного. Якісь такі висновки. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, вподобайки. І, якщо, можливо, комусь дуже сподобалось, я на цій автівочці вже проїздив півроку, накатався, зараз вона в продажі, так що, якщо хочете, ідіть на Авторія і купляйте. Silla Escopia.